Dropper Fox Transfer першого покоління. Приїхав на повну переборку з встановленням ремкомплекта. Причина, чому прислали на переборку з ремкою, просідає приблизно на сантиметр. От так, почнемо розбирати. Спочатку ми маємо відкрутити оцю частину. Зазвичай вона просто пальцем відкручується. Так, далі у нас отут іде стопорне кільце. Просто витаскуємо назовні. Таке от. Так. Тепер беремо обжимку і ключ на 10. Тут воно затягнуто не сильно. Тут зазвичай прям все лайтово. От. А, ні, тут, до речі, щось затягнуто, але так, все одно не сильно. Так. Тепер нам потрібно випресувати ось цей пильник. Там по заводу йде хитрий інструмент. Я його, як тільки вони вийшли, там в році в 17-18 сам зробив. Працює офігенно. Зараз вставимо його. Чик. Так, зараз я стопорне кільце поправлю це, щоб воно стояло там, де треба все. Працює він насправді дуже просто. Тут навіть інколи не треба ніякого ключа. Тут просто від руки можна крутити. І в основному воно без проблем випресовує. Так, зараз воно докрутиться. О, упор. Так, спробую зняти, щоб вам було видно. Так, ні, все одно рукою нормально не виходить. Треба трохи притримати. Так, зараз спробуємо показати, як він випресовується. Тобто один ключ тримає гайку, інший крутить. Так, отак от. Все, він почав виходити. Пильник випресований, нічого не зломано, нічого не покоцано. Важливо саме випресовувати, тому що інколи намагаються видернути його. Чуть погано, тому що у нас ось ці голки забиваються в цей бушинг. Навіть при випресовці обережній, воно все одно трохи забивається. От, але якщо прям тягнути різко, цей бушинг тріскає, інколи там на просто тріщини, інколи на 2, інколи на 3 частини. Це важливо. В принципі, його навіть з одної тріщини можна поставити назад, нічого критичного не буде. Але це вже дефект, який був зроблений при розборці. Так, витаскуємо голки ось ці. Знімаємо цей бушинг. Знімаємо пильник. Тут ще от орінг є маленький, його треба теж зняти. Тепер треба витягнути інструмент. Це офігенна штука. Зробив там колись там за декілька годин. По-моєму, для саморобного варіанта дуже класно зроблено. Я трошки тоді заморочився. Тут, до речі, ще
всередині бушинги стоять. Тут бушинг стоїть і тут бушинг стоїть. Ну, це так, чисто на всякий случай для такого задротного виконання, щоб коли ми вдягаємо на цей шток, щоб ну, там щось десь не покоцало. Так, тепер нам далі треба спустити його. Спускається він легко. Ми просто відкручуємо оцих два гужона. Це він вже починає спускати, вже чую потрохи. Так, тут от трошки грані зірвані. Я так розумію, колись хтось крутив і покоцав тут. Так, зараз буду гратися, щоб викрутити цей гужон, бо там грані зірвані. Треба зараз буде якось витащити його обережно. Під гужончиками тут шарик стоїть. Треба його не загубити, він обов'язково тут має бути. Так, зараз я інструмент візьму і викручу. А стосовно інструменту, як я викручую такі гужони, конкретно в цих дроперах, коли він такий підзірваний. Тут ситуація яка, от шестигранник, ми вставляємо гужон до кінця, він просто прокручується. Відчуваються такі трошки грані там, але по суті він прокручується. От, що нам в ідеалі треба зробити? І як я відкручую. Таку колупалочку беремо, чи що не таку, а трошки іншу. Отаку от колупалочку беремо. По-перше, чистимо отвір там. Він по факту чистий, але так на всякий случай. Ось знову ж таки беремо, наприклад, цей тут шестигранник, просто прокручується. От для цього у мене є дюймові шестигранники. Дуже допомагає в таких ситуаціях. Беремо також самий маленький, але цей маленький, він чуть-чуть більший, ніж метричний. Там зовсім трошечки. От. І він офігенно відкручує такі гужончики, які покоцані. Він туди вставляється, але так, типу, через силу. І оп, все, він відкрутився. Все. Тобто, таким чином я відкручую от в цих дроперах ці гужони зірвання. Це найлегший, це найбезпечніший варіант. Чесно кажучи, я не знаю, наскільки він більший, але зовсім трохи, тому що він просто плотно заходить. От цей так з люфтом заходить. Тому, якщо у вас десь така проблема буде, такі дюймові шестигранники просто топ. А конкретно оцей маленький шестигранник 1/16 дюйма. Так, що ми тут понажимаємо, оп. Тепер відкручуємо далі. Це от наш гужон, який покоцаний. Не прям спокійно, але відкрутився. Так, витаскуємо другий шарик. Він, до речі, там трошечки так залип, тому прикол такий, що цей шарик тримає тиск. І зараз в дропері є тиск, а шарик на місці. От, тому для того, щоб це плюс-мінус безпечно розібрати, який варіант у нас є. Просто трошечки отак от туди-сюди повідкручувати, позакручувати. Зазвичай шарик відлипає і він починає спускати, це прям чутно. От він трошки підспустив, але не повністю. Але знову ж таки, це все одно не завжди допомагає. Інколи треба його, грубо кажучи, як під тиском трошки розібрати. Взагалі не часто, але інколи буває, бо він накачаний. Це ще насправді може бути тиск
не в компенсаційній камері, а в самому маслі. Тому може бути такий ефект, що він ніби накачаний, хоча по факту він типу спущений. Так, ну зараз якось треба буде обережненько колупнути той шарик, щоб він не вилетів. Так, ладно. Раз він таким шляхом не хоче розбиратися по-нормальному, підемо іншим шляхом. Таке теж інколи буває. Можна ще через верх спустити його, а потім там спокійно все розібрати. Відкручуємо кріплення сидушки самої. Тут 4-й шестигранник. Так, що у нас тут? Треба відкрутити ось цей пробку цю маленьку. От, тут всередині шарик такий пластиковий розплавлений. Для початку його треба витягнути. Стосовно того, як витащити цей шарик, самий простий варіант. Беремо, наприклад, таку паличку. Підпалюємо і трошечки нагріваємо. З краю отак от засовуємо туди. В даному випадку так не вийшло. Зараз чуть по-іншому зробимо. Зараз трошки висохне. Все. Шарик витащений. Шестигранник вільний. Дропер, до речі, походу взагалі ніколи не прибирали, бо це ще заводський шарик такий тут. Так, як робити далі? Так як він по суті з тиском, звісно, розбирати його трошки так, ну, коротше, небезпечно, якщо так можна сказати. От, але варіанту нема. Так, зараз я візьму шестигранник на 4. Ага. Прикол який? Якщо ми просто будемо шестигранником крутити, у нас оця типа пробка, вона перевертається в іншій пробці, якщо так можна сказати. Шестигранник, типа це такий болт, це пробка. І у нас ще є велика така пробка, от, вона перевертається, якщо просто отак відкручувати. Тому для того, щоб це виправити, в принципі, можна взяти. Так, беремо такий інструмент, ставимо в 2 отвори, ну і шестигранником відкручуємо. Оп, все. Коли ми це зірвали, воно далі прям все легко, воно відкручується без всяких проблем. Так, зараз я піду його спущу обережно. Так, масло спустив, тепер без проблем можна витаскувати. Тут у нас також орінг. Далі ми можемо тут просто пальцем надавити і витягнути стопорне кільце. Воно інколи не прям легко виходить, але в основному виходить лайтово. Так. Все ж таки треба оцей інструмент тут. Оп. Обережно піддіваємо. Так. Це ми
Витягнули. Зараз я цей, як це, пробку чуть пізніше витащу. Як її витащити, в принципі, все легко. Треба це опустити. От. Ну, так, трошки масла вилилось, нічого страшного. От. Тобто ми нажимаємо на кнопку і просто опускаємо вниз самий. І зараз поршень тут всередині дістав до цієї пробки і витащить разом з собою. О, пробка вийшла. Далі тут трошечки треба надавити, чимось так обережно. Ну і в принципі. Так, зараз ми трошечки перестрахуємось. Вдруг там якийсь тиск залишився, щоб більш-менш обережно це все витягнути. Оп. Так, ну все, тиску там точно нема, бо ми вже витягнули шток з компенсаційної камери. Так, тепер далі отут трошечки нажимаємо і в принципі все то саме. Чик. Стосовно того, як оце дно обережно витягнути, зараз я покажу, як я роблю. Тепер покажу, як я це дно витаскую так, щоб нічим там всередини не тягнути. Ну, саме через отвір. Типу можна ж теоретично взяти там щось отак надавити, наверх потягнути. Можна, але можна щось покоцати, по ітогу буде спускати. Я беру два отаких болтика. Це болтики, які тримають на вилці гідролінію. Таку, типу, як креп тримають на вилці. От ці два болтика. Я їх тут закручую. Так, ладно, можна, в принципі, від руки закрутити. Закручую в ті місця, точніше, де гужони були. Різьба тут однакова. От. І коли воно так закручено, взагалі максимально все легко. Просто беру і отак от зажимаю. І все. І в принципі воно... Зараз ми обережно якось отак от. Чик. Можна, в принципі, по черзі, до речі, витягувати. Оп. Можна ще отак зробити. О. Чик. Чик. Все, воно спокійно витаскується і ви нічого не коцаєте. Ну, тільки болтики, за які ви тягнете. Все одно витягнули. Далі ми болтики викручуємо. Все. Якщо у вас є якийсь варіант інший, як це витягнути обережно, напишіть. Але, грубо кажучи, так, без наявності якогось там хитрого інструменту, це найлегший варіант. От. Тому що тут є дві різьби, спокійно в них це закручується, спокійно за це тягнеться і ніяких слідів ніде не залишається. Зрозуміло, що можна теоретично отут от таєць покоцати. Але, в принципі, якщо це робити все обережно, нічого не буде. Так, далі у нас ще одне стопорне кільце. Я його витаскую просто, у нас є частина, де розріз того кільця, є навпроти. Я просто туди вставляю і просто давлю вниз. Але давлю так, щоб нічого не покоцати. І все, воно от витаскується. Тобто у нас кільце стоїть отак, ми його давимо, воно типа отак от провертається і просто витаскується. Все. Тепер, в принципі, ми можемо, ну, я беру отакий подовжувач і обережненько туди так давлю. Все, от FPF поршень ми витягнули. От він. Там у нас, по суті, нічого не залишилось, окрім одного стопорного кільця. В принципі, його можна не витаскувати. Чому я його рекомендую не витаскувати? Прикол який? Якщо ви це обережно не зробите,
Воно стоїть от тут. Чуть вище у нас ходить ось цей поршень з резинкою. Якщо буде, наприклад, якийсь чірк, така полоска зсередини, ви в це положення дропер фіксуєте, і через цю коцку потрошки масло буде перетікати, він буде присідати. І з цим особливо нічого не зробити, можна якось заполірувати теоретично, але нафіга це робити. В плані, зачем коцати, щоб потім вирішувати це. Стосовно, отут стопорне кільце стоїть, з цієї сторони у нас поршень тут ходить. Теж резинка. І, до речі, то, що я зараз помітив, у нас дофігіща стружки. От стружка. І це не то, що я розбирав. Це воно прямо всередині було. У нас тут поршень ходить. Теж буде якась царапинка, якась коцка. Буде повітря перепускати з компенсаційної камери в масло. Дуже фігово. Стопорне кільце там стоїть просто отаке звичайне. Я рахую так, що його можна просто не витаскувати. Для того, щоб унеможливити коцання поверхень всередині тут. Воно і так все без проблем миється, воно і так все без проблем вичищається. Все, там нічого немає, окрім одного стопорного кільця. Так, що у нас далі? Далі у нас вся внутрянка, по суті. Тут більше нічого нема. Тут є отаке роздвижне кілечко, його обов'язково ставити. Тут є глайдинг отакий, є орінг. Так, тепер як це розбирати далі? Беремо, по-моєму, ключ на 8. Чи на 7, по-моєму, на 8. Так, на 8. Обжимку ставимо в тиски. Знову ж таки, воно тут не сильно затягнуто, тому воно без проблем все відкрутиться. Прикол, який у нас може бути. Коли ми будемо тут крутити, може відкрутитися отут, а може відкрутитися від штоку. В принципі, нас і той варіант влаштовує. В даний момент і в даному варіанті воно відкрутилось від штока. Це теж ок, тому відкручуємо. Так, далі витаскуємо. У нас тут є одна резинка і дуже обережно цією деталю довго. Вона отут, де резинка, максимально тонка. Ви отак трошки на злом даєте і вона просто ламається. Вже декілька клієнтів мені писало, коли оце зламали. І це можливо зробити, можливо іншу деталь купити, щось там виточити, переробити, але зачем, якщо можна бути обережним. Так, цю деталь витягнули. Беремо ту ж обжимку і зажимаємо вже за цю частину. Зажимаємо не сильно. Воно там само по собі сильно не затягнуто. Так, зараз. Ага, оце от. Обжимка по-любому потрібна, тому що по-іншому ви просто покоцаєте і деформуєте. Все, тепер ми чик, у нас тепер і ця сторона відкрутилася. Повністю не відкручуємо, там пружинка з шариком. Краще це розбирати повністю десь в такому місці, що якщо щось десь там випрягне, щоб ви спокійно це знайшли. І чуть притримуйте. Там не прям жорстка пружина, але треба тримати. Я розбираю зазвичай отак от, щоб воно нікуди не ділося, і тут тримаю. Все. От пружина, от шарик. Тепер ми обережно, нагадую, нічого там не переламуємо. Беремо десь де орінг і штовхаємо туди. Обережно, оп. Так, також у нас є отака пластикова проставочка тут. У неї є поглиблення. Коли будете збирати, обов'язково не провтикайте, як воно стоїть. У нас виходить з цієї от сторони. Поглиблення нема,
з цієї є. І має воно стояти саме отак. Тобто поглибленням до поршня, а без поглиблення назовні до оцих граней. Так, в принципі, зразу можна всі ці резинки познімати, все одно їх всі будемо міняти. І ще також обережно всі ці резинки, які там витаскують якимось колупалочками такими, не коцайте посадочні місця. Бо, грубо кажучи, от беремо, ви просто так от проводите гострою частиною по алюмінці, і там вже буде така полоска, через яку воно реально може спускати. І я з цим дуже часто стикаюсь, коли люди розбирають там вилки, аморти, там всякі дропери. Вроді що там зусилля нема, але навіть на сталі з нержавійки от просто так проводжу і залишається царапина. А тут алюмінька, яка набагато м'якіша. Тому це важливо. Так, зараз я візьму телефон, підзніму тут стружку. Тепер знімаємо резинки звідси. По пластику та сама ситуація. Максимально оцим не торкатися. Тобто краще просто проткнути резинку, все одно вона міняється, ніж покоцати оцей поршень, а потім там щось видумувати, як це виправити. Так, по суті, весь дропер розібраний. Зараз я все відмию, все передивлюся і будемо назад збирати. Так, тепер можна взяти змазку. Так, спочатку це ми маємо скрутити. У нас тут є міточка, така от як полоска кругова. Це має бути отак от. Так, беремо фіксатор. Фіксатор використовувати обов'язково, тому що сила затяжки тут лайтова. І якщо не використовувати, може просто відкрутитися. Так, тут, до речі, ніяких о-рінгів, ікс-рінгів, нічого не йде. Воно просто прям закручується і все. Так, тепер нам, щоб це обережно затягнути, як роблю я. Трошки це неправильно, але затягнути це без слідів, іншого варіанту немає. Так, беремо обжимки, і фіксуємо їх отут. Ще раз повторюю, затяжка тут дуже лайтова, тому головне не перетягнути, бо можна зламати. Тут буквально от, чуть дотягну. Все, цього в принципі достатньо. Так, далі нам потрібно ставити це одне в одне. Обов'язково змазуємо резинку. Тут і змазуємо оцей поршень. Сильно не треба, там все одно воно буде все в маслі. І обов'язково змазуємо отут всю площину. Тому що до цієї резинки зверху і до неї все буде в маслі, далі воно все буде на сухо працювати, тому це краще змазати. Для того, щоб воно більш якісно страгувалося і більш легко. Так, обережненько так покручуємо і потрошечки придавлюємо. Для того, щоб не зажувало резинку, якось не закусило. Все. Це на місці. Далі беремо шарик, у нас отакий є. Закидаємо його туди всередину. Пружина. Так, зараз це відкладу, треба підготувати інший елемент.
Так. Знову ж таки, у нас є отут така канавка. Вона має бути отак. Тобто у нас отут канавка, вона стоїть отак. Знову ж таки, наносимо трохи фіксатора. Цього достатньо. Можна трошечки розмазати його. Ну і тепер треба це обережно все вдавити, щоб воно тут все не розлетілося. Оп. Тепер беремо обжимки, зажимаємо от за цю частину. Навіть не так, краще зажати от за цю частину. І тепер затягуємо. Тут знову ж таки затяжки абсолютно сильно не треба. От воно йде. Все, цього достатньо. Можна там. Все. Тут на фіксаторі, коли воно не відкрутиться само по собі, прям ніколи. Так, перевіряємо, чи тут все ок. Так, тут все ок. Тепер не забуваємо таку от проставочку поставити сюди. Все, стоїть. Тут же у нас іде це місце під глайдрінг. Ну, в принципі, частина у нас готова. От воно все нажимається. Все добре. Так, беремо оцей поршень. Це IPF поршень. Змазуємо його з усіх сторін. І вставляємо його на місце до упора. Він так фігово туди вставляється, це так має бути. Типа прям плотно-плотно. Це абсолютно окей для даного дропера. Там дуже маленькі зазори у цього поршня для того, щоб його не перекашувало. Так, тепер ставимо стопорне кільце, яке буде обмежувати хід поршня назовні. По-перше, його треба в принципі не забути поставити. По-друге, воно нам допоможе при прокасті, щоб у нас поршень не виліз за межі дозволеного. Беремо стойку, зажимаємо. Так, тепер нам потрібно вставити на місце. Трошки змазуємо тут і трошки змазуємо тут. Суть в тому, що у нас тут всередині стоїть поршень компенсаційний, і це треба вставити через нього. Якщо він з'їде, це не критично. Ми отак от тут і вставляємо, попадаємо в отвір такими трохи круговими рухами. Вставляємо, оп, все, по відчуттям все добре заходить. Тепер беремо отакий інструментик, він накручується на низ для того, щоб нажати кнопку. Тобто ми його от закрутили, що він кнопку нажав, тепер ми спокійно можемо рухати в усі сторони. Так, тепер беремо масло. Для цього дропера використовую iPhone 3. Саме нормальний варіант для цього дропера. Так, заливаємо спочатку не прям багато, десь половину. Так, далі у нас кнопка вже нажата. В принципі, можна пальцем нажимати, але це незручно. От, тому я нажимаю і так, вниз-вверх рухаю. Він типу як прокачується, щось типу як демпфер прокачується, коли ви вниз-вверх рухаєте. То саме робить і дропер. Все, бульки вже вийшли знизу. Тепер треба долити. Ми зараз ще будемо виставляти висоту поршня.
Тому поки що повністю не наливаємо. Все, знову вниз-вверх. Зараз спробую так, от, щоб було видно. От ми порухали вверх це. Я кручу для того, щоб воно просто страгування легше було. От вверх, от вниз. Все, він прокачався вже. Тобто у нас тільки зверху тепер повітря. От тепер що нам треба зробити? Тепер нам треба перевірити, чи IPF поршень залишився на місці. Скоріше всього так, але так не завжди. Як я це роблю? Зараз я трошки крутану, щоб пояснити вам в двох словах. Так, у нас є оця вся довжина. От, поршень у нас приблизно отут. Робиться все легко. Беремо штангенциркуль, нам насправді в даний момент не важливо навіть глибина, де він сидить. Зараз я поясню чому. Важлива тема. По поршню у нас є виступ на ньому. Ми міряємо не по виступу, а по глибшій частині. Тобто ми от вставляємо отак, от вперлись в виступ. Чуть вверх, оп, провалилося до ширшої частини. От, у мене тут ціла батарейка, тому будемо так механічно дивитися. От. У нас зараз 73 глибина. Я в них роблю мінус 11 мм, тобто робимо 62. Чому 11? Зазвичай сантиметр залишаю, але прикол в чому? Все одно десь якісь мікробульки, якісь резинки, десь щось просяде, і оцей 1 мм типу, глибини поршня якраз піде на ці всі просадки, осадки і так далі. У нас залишиться сантиметр до упора. Це я так роблю, мануал каже інше, але мій досвід, всі мої якісь варіанти по експлуатаціям, експлуатація клієнтів каже, чи саме нормальний варіант для того, щоб і тиск накачати правильний, і він не був сильно жорсткий, щоб його надавити до кінця. Тобто у нього прогресія тоді мінімальна, бо якщо накачати його як по мануалу, і чуть-чуть все ж таки більше качає, ніж то, що мануал рекомендує, у нас виходить ситуація, що у нього прогресія з'являється, і оцей кінець ходу важко нажати. От. Це не в усіх дроперах є, бо ці трансфери є в декількох поколіннях, і це перше покоління, і тут ця тема є. В наступних це набагато менше відчувається, там це не так критично. От. Тому засовуємо поршень до кінця, прям до упора, і далі опускаємо його на 11 мм. Тобто, по ітогу, коли ми зберемо, накачаємо тиск, у нас приблизно 10 мм залишиться до упора. Цього з головою достатньо, щоб він класно, нормально працював. От у нас така відстань виходить, 62 мм треба зробити. Як його зрушити з місця? Ми відкручуємо або перестаємо нажимати оцю кнопку. Точніше, навіть не так. Зробимо чуть по-іншому. Отак от. Коли нажата кнопка, чуть-чуть його нажимаємо. На там буквально на пару міліметрів нажимаємо. Там може сантиметр, десь так. Цього достатньо. Відкручуємо цю кнопку. У нас клапан закривається. І таким чином, коли ми так, на один віточок накрутимо, тянемо вниз цей шток, у нас автоматично з'їжджає поршень. Тобто він у нас вже з'їхав. От. Але це та частина, яка випирає. Та, що глибша, ще не на місці. Оп. От та, що випирає частина. От та, що нам потрібно. Далі ми фіксуємо і впираємо не в стінку, а в поршень туди, ближче до центру. Там ми нічого не покоцаємо. От. І разочок просто отак от потрошки давимо. Він проходить, проходить, проходить. От він вже, все, він на місці. Так, ще раз перевіряємо. Має бути 62. Все. Ми маємо правильно встановлений поршень. Але тепер ми нажимаємо цю кнопку і витягуємо вниз до кінця сам хід штока. І далі знову перевіряємо. Оп. Все на місці залишилося. Тут ми більше нічого не робимо. Далі у нас все, що нам потрібно зробити, це додати сюди ще масло, поставити оцю верхушку, пробку і закрутити. І з масляною частиною ми завершили. Зараз ми отак робимо. Тепер беремо оцю частину.
Цю резинку, в принципі, можна не змазувати, то так все в маслі. От, вставляємо обережно, бо якщо різко вставити, воно через ту центральну частину таку струю дає і все може обляпати. От, тому нам треба прям максимально обережно вставляти, щоб у нас воно різко туди не впало і не обляпало тут все. Оп. Чик. Так. Тепер ми беремо стопорне кільце. Так, зараз я перевірю, яке куди йде, щоб правильно скласти. Оп. Бо там вони чуть-чуть різні. Угу. Беремо то, що товще. Тобто у нас отих два залишилось. У нас є два тонких, одне там вже стоїть, і одне то, що товще. То, що товще має товщину більшу, ставимо сюди наверх. Так, обережно вдавлюємо, прикриваємо, щоб воно не ляпнуло. Так, трошки проверну його, щоб перевірити. Так, все, воно на місці. Тепер що нам треба зробити? Треба ось це дно максимально вверх підняти. Воно, в принципі, так максимально вверху. Але треба підняти для того, щоб коли ми зберемо, накачаємо, у нас це дно поїде наверх до упора і нас IP-поршень з'їде. Для того, щоб цього не було, треба дістати. Я беру просто таку спицю Straight Pull, або можете G-образну спицю взяти, любу. І просто отак от наверх потягнули. Наверх потягнули. Все, воно до упору стало. Тепер нам треба трохи додати змазки. В принципі, беремо, чи ж не змазки, а масла. Беремо і трохи туди доливаємо. Там і так, в принципі, пузирків нема, нічого нема. От, але краще все ж таки перевірити, бо вдруг тут щось залишилося. Можемо трохи так порухати в різні сторони. Вдруг все ж таки там десь щось буде. І якась булька і вийде. Так. Нічого нема, нічого не виходить. Окей. Так, тепер беремо орінг. Ставимо на місце. Беремо пробку. Ставимо. Чик. Затягуємо. Поки ми сильно не затягнемо, тому що воно буде провертатися. Для того, щоб це окей зробити, ось таки беремо інструмент, фіксуємо і трохи дотягуємо. Тут прям затягувати сильно не треба, просто трошки затягнули і цього достатньо. В принципі, з демпферною частиною ми завершили. Це, звісно, не демпфер, але назвемо його так. Все. Тепер я зараз перевірю, чи точно все ок. Накручуємо трошечки. Штовхаємо наверх. Так, все окей. Все добре. Так, тепер наступний крок. Трошечки срамбатора мажемо сюди на шток. Багато не треба, в цьому нема сенсу, там все одно буде масло трошечки налито. Так, далі беремо буквально от тут 0,5 цього мілілітра, може навіть там 0,3-0,4, трошечки масла туди наливаємо, 0,В30, щоб там було трошечки рідкої змазки. Це тепер беремо ось це дно. Перед тим, як ставити на місце, закручуємо порт для спускання повітря. Не забуваємо туди шарик ставити. Далі беремо гужон і шестигранник. Так. Просто затягуємо отак від руки. Повірте, ви тут не перетягнете. Єдиний момент, який може трапитись, це зірвете грані на сам шестигранник.
На всякий случай, щоб не зірвати, беру дюймовий і дотягую. Все, цього достатньо, нічого там ніде не буде спускати, тікти і так далі. Другий отвір залишаємо вільний. Беремо, обережненько тут такими рухами продіваємо. О. Все, це проділи. І до кінця, до упора туди продавлюємо. Давити зручно, тут є просто такий отвір, не наскрізь який. Прямо в нього можна давити. Все, задавили туди до упора. Тепер ставимо стопорне кільце. Так, зараз воно трошечки. Оп, все. Стопорне кільце на місці. Так, тепер залишилось тільки накачати. Зараз нам потрібно це обережно закрутити. Оп. Так, закрутили, щоб нам нічого не заважало. Ну і для початку накачаємо хоча б там 150 псі, чисто щоб перевірити, чи точно все ок працює. Зараз він має просто амортизувати. Він так і робить, от, нажимається до кінця. Прям добре нажимається. Але зараз тиск в 2 рази менше, ніж має бути. От ми клапан відкрутили. Все. От це стіл просідає, тому звук, якщо отак ото. Все. Просадки 0. Зараз я докачаю далі. Я по ітогу качаю 300 псі. Так, тепер качаємо 300 псі. До цього ми накачали половину, перевірили, наскільки там все працює. Тепер качаємо повноцінний тиск 300 псі. Так, накачали, в принципі. Я качаю чуть-чуть більше, десь там 320, там приблизно все одно. Чуть-чуть воно вийде. Все, він накачаний. Клапан, до речі, тут односторонній, тобто він впускає і не випускає. Він офігенно працює. Так, не забуваємо, нам потрібно туди закинути шарик. Так, закинули. Беремо гужончик. Так, штиганик намагнічений і витягує за собою шарик. Беремо гужончик. Запихуємо туди шестигранник на початку, точніше шарик. Беремо гужон, оп, і закручуємо. Там шестигранник з шариком, ну, в плані, що тут на кінці шарик. І ним можна під кутом затягувати. Так, тепер нам треба повноцінно затягнути всі ці гужони. Чик. Другий. Так, ну, по суті, він зібраний. Зараз будемо ще, ну, саме масляна частина зібрана. Все, він офігенно працює, все чітко блокується. Коли у нас кнопка віджата, тобто коли він от, ну, без нажатої кнопки він жорсткий, нічого не провалюється. Так, починаємо. Чи ж не починаємо, а продовжуємо. Збираємо далі. Обов'язково, до речі, перевірте, чи там нормальне стопорне кільце защолкнулося візуально. Тому що це прям важливо, щоб воно якось не вистрілило. Так, відкладаємо трохи все, що нам буде заважати. І продовжуємо. Спочатку беремо пильник, ставимо на місце пружину. Змазуємо його.
ставимо на своє місце. Тут є така прям сильна ступінька, тому треба його трошки так от обережно і одягати. Так, далі у нас іде оцей бушинг. Бушинг ставиться оцією короною наверх. Так, тепер ми посадочні місця під голки змащуємо. Тут на голках є мітки, такі як маленькі насічки. Чесно кажучи, без різниці як ставити їх, але так, чисто для спокою ставимо їх всі в одну сторону. Так, беремо оцю тонку резинку, одягаємо і обов'язково не забуваємо, ця резинка зменшує люфт в дропері. Тобто у нас виходить, ми ставимо бушинг, і цей бушинг трохи розпирається назовні цією резинкою маленькою. Тут все добре змазуємо. Так, далі беремо цю зовнішню частину. Теж тут все змазуємо. І направляйки самі там такі як желобки, їх теж змазуємо. Так, тепер беремо і збираємо. Так, зараз ми обережненько, оп, бушинг пройшли. Чик, чик, чик. Ходить він прям офігенно. В принципі, його можемо зразу і пильник дійти до кінця, але не завжди він так зручно вдягається. Я зазвичай його повністю саджу, коли вже дропер повністю зібраний. От, але в даному випадку плюс-мінус до кінця пальцями зайшов. Пізніше ще перевірю, чи точно там все ок. Так, тепер вдягаємо нижню частину, збираємо точніше. Робимо отак. Це відбійник у нас, для того, щоб дропер, коли в кінець до упора заходить, тобто в самий зжатий стан, щоб сильно воно не стукало. Так, знову ж таки беремо фіксатор. Трошечки його наносимо. Так, знову ж таки беремо обжимки. Так, ключ на 10. Не на 10. На 11. Чи що неправильно, я взяв на 9, це на 10. Все правильно. Все, і затягуємо. Так, це ми закрутили. Тут, в принципі, хочете змазати, хочете не змазуйте. Я трошки змазую, але все одно, коли дропер повністю до кінця зайде, він всю цю змазку збере і там не буде. Але краще змазати. Зайвого не буде. Так, далі у нас йде отакий шарик. Шарик вставляється от в ці отвори. В один з них. Пояснюю, для чого ці отвори. Ми, коли, зараз без шарика зберу, ставимо отак і закручуємо оцю частину. У нас різьба десь закінчиться і колись воно до упору докрутиться. І для того, щоб правильно позиціонувати положення цієї крутілки, наприклад, комусь так окей, комусь так окей, комусь там отак окей. Бо, наприклад, у мене в рамі воно має стояти тільки, ні, все ж таки отак от воно має у мене в рамі стояти. Все, і якщо я ставлю чи отак, я не можу дропер опустити до кінця. От для цього це і зроблено, щоб коли ми повністю до упора закручуємо,
щоб тим шариком зафіксувати оцю частину. Тобто вона крутиться. От, і її можна зафіксувати в будь-якому положенні, в якому вам потрібно. От для цього цей шарик тут і стоїть. Так, зараз я гляну. Ага, от. Все. У мене тут міточка є, тому воно буде стояти в тому ж положенні, в якому воно і мало стояти. Так, зараз де у нас там? Ага, бачу. От. Треба попасти ще. Так, все, тут ми попали. Далі ставимо стопорне кільце. Нажимаємо, воно до упора виходить. І тепер закручуємо цю частину. І там треба змазати, але я поки що не змазую, тому що мені треба правильно спозиціонувати саму крутілку. Хоча воно прям ідеально стає. Так, беремо ключ на 10. Трошечки, так, все ідеально. Зараз я відкручу і змажу. У мене там мітка стоїть, тому воно не ідеально, в принципі, не може бути, але на всякий случай краще перевірити. Так, ну і тут змазуємо. В принципі, кількість тут сильно ролі не грає. Головне, щоб просто ці всі рухомі детальки були змазані. Коли вони змазані, кнопка більш приємно натискається. Так, і затягуємо. Затяжки тут сильно не потрібно. По суті, це, грубо кажучи, від руки. І просто позиціонуємо, щоб воно було якби продовження надписів. От, все. Трохи витираємо його. Ну і по суті дропер готовий. Так, він жорсткий, от я кнопку нажимаю. Тут отакий рычажок, я можу його нажати. Нажимаю, зжимаю. Сильно не можу зжати, тому що він нормально накачаний. Тому якось так. Все, обслуговування дропера закінчено. Я його зараз ще помию. І до завтра він полежить, завтра протестую і буду відправляти клієнту назад. Якщо що забув зняти, це перевірити, чи точно пильник в самому кінці і посаджений до кінця. Як я це роблю? Варіантів, в принципі, декілька. Або прямо так от ми впираємось пальцем в пильники, отак по кругу проходимося і потрошки він сідає. Інший варіант є, ми беремо просто салфетку, наприклад. Це як я зазвичай роблю. По кругу так впираємось і зжимаємо і так трошки прокручуємо. І він, в принципі, так ніби трошки ввертає. Тут дуже лайтова посадка, тому цей варіант типу ок. От. Механічно якось заштовхувати не бачу сенсу, тому що його можна просто покоцати. От. Пильник оцей має в рівень сидіти з корпусом. Тобто у нас от є алюмінієва частина, і у нас пильник оцей має прям в рівень сидіти з корпусом. Тому це важливо перевірити. Тому що, в принципі, він не має вилізти, навіть якщо там міліметрик до кінця він не сидить. Але в ідеалі має так бути. Я вам показав, як виглядає обслуговування дропера Fox Transfer у мене. Зразу кажу, що роблю я все не по мануалу. Тобто масла не по мануалу, змазки не по мануалу, тиск в компенсаційній камері не по мануалу. Ну і ремка мого виробництва також не по мануалу. Єдине, що я з мануала беру, це сила, затяжки всяких з'єднань. Стосовно ремкомплекта, ремка від оригіналу відрізняється тим, що, по-перше, самі резинки більш якісні, по-друге, деякі ущільнення, вони чуть іншого розміру для того, щоб вони більш плотно сиділи в деяких місцях. Кріпи під сидіння я ставлю вже перед відправленням до клієнта, тому що завтра я його ще перевірю, відкручу цей низ, перевірю, який тиск залишився в компенсаційній камері, подивлюсь, що там знизу нічого не підтікає, а також подивлюсь, чи зверху нічого не підтікає. Тому пишіть ваші питання, по можливості буду відповідати. Якщо є якісь
цікаві ідеї для відосів, також пишіть. Підписуйтесь на канал, далі буде більше відосів.